Що стосується законопроекту 41-42, в народі це насправді цей законопроект про громадське здоров'я, але всі люди проти нього бунтують, називаючи його антивакцинаторським, тобто тим, хто заставить вакцинуватися, і це недвозначне ставлення до цього законопроекту. Другий законопроект, який все ж таки, якщо буде не проголосована правка 56-16 щодо того, що насправді законопроект стосується окремих продуктів, які прив'язані до географічних назв, і там є правка для того, щоб дозволити куріння в ресторанах і в певних закладах. Тобто, все ж таки, я переконана, що якщо ми говоримо про куріння, то для цього має бути окремий законопроект, і не потрібно правками розбавляти ці історії.